Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання буде під номером 1. Досліджуємо задачі. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Виконай арифметичні дії за стрілками. Ось така гарненька гірлянда у нас. Так, і подивимось на дії, які на ній є. Бачимо, що тут би добре знати склад чисел. Хто вже повністю вивчив склад чисел від 1 до 10, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Хто не вивчив склад чисел, то бігом дивимось відео попереднє на цьому каналі, які таки називаються там. Досліджуємо склад числа 4, досліджуємо склад числа 7. Коротенькі відео, але ви швидко навчитесь складу числа. Ну, ось, наприклад, дивіться, 8 додати 2. Якщо ми знаємо склад числа, ми одразу говоримо, це 10. Рахувати навіть не потрібно, розумієте? Не треба рахувати, коли ти просто знаєш склад числа. А якщо ти його не знаєш, то треба рахувати. Яким чином? Двійку розкладаємо на 1 і 1. І далі 8 додати 1 – це буде 9. І додати ще 1 – це буде 10. Так? Далі 10 відняти 3. Якщо знаємо склад числа 10, то це буде 3 і 7. Так? Тому якщо від 10 відняли 3, отримали 7. Якщо не знаємо склад числа, розкладаємо трійку на 2 та 1. Спочатку від 10 віднімаємо 2 і потім 1. 7 відняти 1. Тут все легко. Повертаємось на попереднє число перед 7. Яке це? 6. 6 і 4. Або знаємо склад числа 10, що це буде 10, або четвірку розкладаємо на 2 і 2. 6 додати 2 – 8, і додати ще 2 – 10. Знову таки, якщо не можемо 2 додавати, то треба 1 і 1. Тобто розкладати потім ще 2 на 1 і 1, і ще 2. Тобто розкладати четвірку на одинички і 4 рази додавати по одиничці. Так, але це довго. Далі, 10 відняти 10. Якщо від числа відняти те саме число, то ми отримаємо що? 0. Правильно, у нас було 10 пиріжків. Наприклад, не знаю, з чим. З чим ви любите пиріжки? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто з чим любить пиріжки. Я люблю з маком, з капустою, з м'ясом. Ну, нехай це буде, наприклад, з, не знаю, з полуницею. 10 пиріжків з полуницею. Потім ми віддали комусь, другові своєму, 10 пиріжків. Скільки у нас пиріжків залишиться? 0. Нічого не залишиться, так? 0 додати 5. 0 додати, нічого у нас не було, але бабуся ще спекла нам 5 пиріжечків. Говорить, у мене трохи тіста залишилось, печу тобі ще 5 пиріжечків. У нас нічого не було, і ще 5 пиріжечків вона спекла. Скільки пиріжків у нас стало? 5. Якщо до нуля додати будь-яке число, то ми отримаємо це саме число. 5 відняти 3. Або ми знаємо склад числа 5, або трійку розкладаємо на 2 і 1. Я знаю склад числа 5, тому знаю, що це 5, що 5 – це 3 і 2. Тому якщо від 5 3 відняли, 2 залишилося. 2 додати 2, ну, я думаю, це всі знають навіть у дитсадочку, що це буде 4. Хто не знає, бігом вчить. 2 і 2 – 4. 2 додати 2. І навіть 2 помножити на 2. Але це ви дізнаєтесь трошки пізніше, не в цьому класі, не в першому. 2 додати 4. Знову, якщо ми знаємо склад числа, 4 додати 6, не в той бік пішла. 4 додати 6, якщо знаємо склад числа 10, то ми розуміємо, що це буде 10. Ну, а тут по-іншому і не зробиш. Або ми знаємо з вами переставний закон додавання. Не 4 робимо додати 6, а навпаки, 6 додати 4. Потім 4 розкладаємо на 2 і 2 і додаємо до 6. 6 додати 2 – 8, і додати ще 2 – 10. Але це так все складно. Просто знаємо склад числа 10, 4 і 6. Бачимо 4 і 6, пишемо 10. Все. Тому, ще раз, хто не вивчив, швиденько вчимо склад чисел.
до 10. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, а також про пиріжки і склад чисел, хто вже вивчив, пишіть це у коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.